Радіо.UA Чикаго. Ціни та попит на землю зростають попри війну. Мотивація інвесторів, фермерів та великих агрохолдингів купити зараз, щоб не передплачувати, коли ринок офіційно відкривається для юридичних осіб. Землю ще ніколи не купували так активно, як зараз, каже голова Асоціації землевласників України Сергій Кулєшов. За 20 місяців функціонування ринку землі уклали 153 659 угод купівлі-продажу площею 344 061 гектар. Через військові дії попит змінився в інші регіони. Інвестори враховують фактор безпеки, зокрема віддаленість від кордону з Російською Федерацією та Білорусі та зони активних бойових дій. На Полтавщині, де попит найбільший, гектар коштує від 2000 доларів, тоді як рік тому ціна коливалася у межах 1500-1700 доларів. Радіо UA Чикаго.